У Сполучених Штатах новий генпрокурор. За призначення Джефа Сенчеса проголосували 52 сенатори, проти були 47. Його кандидатуру Дональд Трамп висунув в листопаді, відразу після перемоги на президентських виборах. Джек Сешенс – сенатор-республіканець від штату Алабама. 30 років тому йому відмовили в посаді федерального судді через расистські коментарі. Також він не раз висловлювався щодо суворої міграційної політики. Захист від терористів та злочинців – це велика відповідальність для генерального прокурора. Я боротимуся за наші цінності і не поступлюся ні на дюйм. Ви також не повинні відступати, якщо знаєте, що правда на вашому боці.